Інтенсивність епідпроцесу продовжує поступово наростати. Проте у жовтні дещо темп уповільнився. Робити висновки, досягла захворюваність свого піку чи ні, ми можемо зробити на наступному тижні. Місто Харків, у нього раніше почалося зростання захворюваності. І наразі темпи зростання захворюваності у них раніше уповільнилися. В цілому по області темп зростання захворюваності склав 6,8, то по місту Харкову цей показник становить на сьогодні 2,3%. У нас відбулася затримка в проведенні досліджень, була у нас технічні поломки. Обладнання? Обладнання, ми були вимушені проводити дослідження вручну, поки налаштовувалося обладнання. Як довго не працювало обладнання? Як довго вам довелося проводити тести вручну? Це було 3-4 дні.